Доброго ранку. Сьогодні середа, 26 вересня і 8:30 на годиннику. Час для підсумкового випуску ранкових новин на телеканалі ЮА Чернігів. Про актуальні події Чернігова та області у студії розповім я, Дар'я Янушкевич. Сьогодні у Чернігові в апеляційному суді розглядатимуть справу депутата обласної ради Артура Зінов'єва. У березні минулого року його затримали під час отримання 5 000 гривень. За версією слідства, це була друга частина неправомірної вигоди. Чоловік вимагав 10 000 гривень від підприємця за укладання вигідного договору оренди приміщення. Загрожувало йому від 5 до 10 років позбавлення волі. Чоловік свої провини не визнав, справу розглядали у Деснянському суді. Адвокат Артура Зінов'єва Михайло Завгородній розповів, суд першої інстанції зняв з його підзахисного всі обвинувачення. Слідання були в Деснянському районному суді, які в повному обсязі виправдав мого підзахисного у отриманні неправомірної винагороди, і при чому без вимагань. Тому він виправданий за статтею 368 частиною першою і за частиною першою статті 366. Це підробка офіційного документу. Нагадаємо, Артур Зінов'єв написав заяву про складання депутатських повноважень. 4 жовтня її розглядатимуть на сесії обласної ради. Артур Зінов'єв підтвердив інформацію журналістам ЮА Чернігів. Про причини складання повноважень говорити відмовився. Я не буду сьогодні це питання коментувати. Я з трибуни сесійної зали дам відповідь. Де сьогодні на засіданні суду, подробиці чекайте у наступних випусках. «549 чоловіків із Чернігівщини призвуть цієї осені на строкову військову службу. З них 249 – до Збройних сил України, 180 – до Національної гвардії. В Державній спеціальній службі транспорту служитимуть 65 чоловік, 55 – у Державній прикордонній службі України». Про це на брифінгу сказав обласний військовий комісар Олександр Криворучко. Призову підлягають чоловіки віком від 20 до 27 років, які придатні за станом здоров'я та не мають відстрочки від служби в армії. Винятки робитимуть і для 19-річних юнаків, які самі захотіли служити, за наявності письмової згоди їхніх батьків. За ухилення від призову загрожує адміністративна та кримінальна відповідальність. Під час весняного призову 2018 за наявку на комісію в області штрафували 10 чоловік. До проведення операції об'єднаних сил строковиків обіцяють не залучати. Осіння призовна кампанія триватиме на місяць довше цього року – з жовтня до грудня. Дуже великий відток молодіжі йде. По-друге, особливо при прикордонній області, люди виїжджають за кордон. Тобто умови в деяких моментах на сьогоднішній день не сприятливі для того, щоб люди хотіли служити, проходили військову службу, строкову службу. Але тим не менше, для того, щоб якісно забезпечити, рішенням от, і за порадою, так сказав, Генерального штабу, і виходу міністра оборони, і просив продовжити термін призову для того, щоб не спіша розібратися кількість особового складу, більш якісно підготувати для військових частин і інших військових формувань. У Чернігівському музично-драматичному театрі імені Шевченка під купол глядацької зали піднімуть люстру, якій 59 років. Сьогодні в ній замінять 170 лампочок. Вчора її помили, привели до ладу. Ця люстра – зменшена копія тієї, що висить у Большому театрі у Москві. Раз на 2 роки перед відкриттям театрального сезону її миють та замінюють лампочки. Як це відбувається – дивіться далі у сюжеті. Люстру вагою у 5 тонн та кількістю майже у 300 лампочок сьогодні опустили до зали у музично-драматичному театрі імені Шевченка. Роблять це раз на 2 роки, аби привести її до ладу. Цього року 4 жінки протирають кожну деталь люстри, аби вона знову засяяла. Контролер квитків Віра 9 протирає кожну деталь люстри. За 39 років роботи у театрі вона 22 раз миє люстру глядацької зали. Спочатку отак. Витираємо, потім з уксусом перетираємо. Уже стараюсь як-то, щоб отак, щоб оце бачите, як я отак стараюсь, щоб не кожного, потім з тої сторони вже витираю. І ще поліземо, то ж туди будемо залазити всередину, витирати. Контролер Марина Собора миє люстру вперше. Кожну деталь, да, вимиваємо, кожну от цю от. Штучка, все моется.
просто так спочатку миється, потім з уксусом протирається. Опустили люстру до зали сьогодні вранці. До вечора жінки сподіваються витерти її усю. Люстра – ексклюзив. Приїжджають організатори, які возять всіх зірок. Вони, значить, розказують, що оце три люстри на Україні. У Києві ще десь і в нас. Кожне стеклишко. Ну, тому що запилена дуже. Якщо ми так пройдемо, нічого, і он проволочки цепляється. Кожне стеклишко протиремо, а тоді ж ще другий раз будемо. Вона дійсно унікальна, тому що це копія люстри Большого театру Московського опери і балету. Я коли був в Москві, в Большому театрі, підняв голос, мовив: «Господи, це ж така ж люстра, як у нас». Она намного меньше, потому что если наверх посмотреть, то в Большом театре, вот по объему этого кольца, вот она такая в Большом театре. Дарья Янушкевич, Роман Репа, новини на ЮА Чернігів. Це всі новини на ранок середи. Більше актуальної інформації дивіться вже о 13:30. Про останні події Чернігівщини розкаже Олександра Денисенко. На цьому я з вами прощаюся і чекатиму на вас завтра о 7:30. Гарного вам дня, на все добре.